А ви знали про інтеграцію Allo із традиційним бенкінгом? Шлях до приватного фінансування. Отож, сьогодні фінансова така буде тематика і знову наш Allo. Саме так, всюди Allo, в усіх сферах вашого життя. Отож, фінансовий ландшафт знає, власне, сейсмічних змін із появою DeFi. Я думаю, це не для кого не секрет, власне, технології блокчейн. Проте, переважна більшість світових активів все ще зберігається в традиційних банківських системах. Подолання розриву між цими двома світами є серйозним викликом і, власне, можливістю. Також компанія Allo зосереджена на конфіденційності та безпеці з допомогою блокчейну та перевірки ZKP. Пропонує переконливе рішення. І, власне, у цьому відео досліджується потенціал Allo як моста між традиційними фінансами та DeFi, підвищує конфіденційність користувачів і довіру до, власне, процесу. Отож. Традиційний банківський бізнес характеризується децентралізованими, власне, установами, які пропонують фінансові послуги, як от кредити, управління активами та обробку платежів. Ці системи є регулярними і регульованими загалом, надійними та їм довіряють більшість. Однак вони можуть бути неефективними, мати брак конфіденційності та, власне, виключати багатьох із глобальних фінансових систем. На противагу цьому DeFi пропонує децентралізований, власне, підхід до фінансування, заснований на блокчейні, усуваючи посередники, пропонуючи більшу ефективність, інклюзивність і, власне, прозорість. Незважаючи на свої переваги, DeFi має проблеми з масштабованістю, нормативною, власне, невизначеністю та вразливістю безпеки. Отож, проблеми в інтеграції. Хоча традиційні банки і DeFi мають, пробачте, бенкінг і DeFi, мають свої сильні та слабкі сторони, інтеграція обох потенційно може запропонувати найкраще в обох світів, з обох сторін. Тобто, надійність і довір традиційних фінансів з ефективністю, інклюзивністю та прозорістю DeFi. Однак, однією з найбільших перешкод на шляху інтеграції є конфіденційність і безпека. Клієнт традиційних банків очікують високого рівня конфіденційності. Саме так, та безпека, що не завжди гарантується в просторі DeFi. Ось тут і з'являється, власне, і всіма улюблений Allo. Так вдало, так хутко. Роль Allo в подоланні розриву, тобто використання Allo ZKP та децентралізованої блокчейн-платформи пропонує унікальні переваги, про які я вам зараз швиденько розповім. Перше – це покращена конфіденційність. Друге – це, звичайно, гарантія безпеки. Ну і, звичайно, третє – це масштабовність і ефективність. Тобто, платформа Allo розроблена таким чином, щоб бути масштабовною, враховуючи великі обсяги транзакцій традиційних банків систем, забезпечує переваги ефективності DeFi. Потенційні переваги інтеграції. Інтеграція Allo з традиційними банківськими системами зможе і може призвести до численних переваг, в тому числі до наступних. Приватні та безпечні транзакції, інклюзивні фінансові послуги, покращена відповідність нормативним вимогам і також інновації у фінансових продуктах. Начебто про все розказав, про все затвердив. І що ж? Тому ми знаємо, ми знаємо, бо я проговорив дуже багато всього зверху, і я б хотів підсумувати це все. Тобто, давайте підб'ємо такі пункти. Перший і головний з них – це інтеграція Allo з традиційною банківськими системами пропонує багатообіцяючий шлях до більш приватного, безпечного та інклюзивного фінансування. Ну, а далі продовжувати немає сенсу, адже ми бачимо все, що це велика перевага, і Allo стоїть на порозі великих революцій і великих, власне, змін. Отож, залишайтеся з нами і до нової зустрічі!